Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. До нашої студії запросили військовослужбовця. Це Андрій Тропін, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». І Андрій приїхав з передової. Ми дуже раді, що ти зміг приїхати і побути у нас недовго, але все ж завітав до нашої студії. То вітаємо тебе, бажаємо тобі міцного здоров'я, наснаги та сили. І, звичайно, щоб мотивація ота не завершувалась ніколи, щоб руки не опускалися, а постійно розуміти, що та для чого та як. Солдатам зараз, мабуть, не треба про це говорити, вони змотивовані, вони знають, як та що, але важко, так? Андрій, от розкажи, будь ласка, от як настрої, які на передовій, що ти взагалі відчуваєш і з яким настроєм ти йшов і що, можливо, змінилося зараз? Доброго дня, Юля, доброго дня всім. Так, настрій на передовій. Ну, це треба. Ну, дивитись, настрій на сказати, що це радісні настрій, це неправда. Ми виконуємо свою роботу. Ми, скажімо, зараз на передовій, де, ну, де наша бригада, там Бахмутський напрямок, іде позиційна війна, там продвіження туди-сюди нема. Мене ж тут якось важко підібрати. Ну, всі звикли до того, що йде війна, всі розуміють, що за спиною родина, держава. І, ну, всі, мабуть, вже прийняли той факт, що це надовго, але, ну, ворога треба позбавити, ну, витісняти, так? Витісняти. Ось зараз багато вже говорять про те, як надходить озброєння. Багато хто говорить про дуже важкі умови, тому що там не просто так зараз знаходитись, і холоди пішли, і умови такі досить такі жорсткі. Ось як взагалі ви витримуєте навантаження, як побудований ваш графік роботи? Ну, роботи справді ось такої важкої, але ви її виконуєте постійно, і, мабуть, потрібно зробити було той графік, щоб максимально зберегти свої сили. Ну, так. Ну, дивитись, я трошки про себе розповім, щоб було зрозуміло, да, чому я. Дивитись, я з початку війни відразу попав в славетну 93-ю бригаду, був в піхоті. От одразу ми попали в Охтирку, там якийсь час були. Потім ми штурмували Тростянець, де у нас були там і розвідки боєм, і вуличні бої, і там протистояння з танками. От. І я був поранений. І, ну, з того часу я там лікувався і довгий час там працював в ППД, в пункті постійної дислокації. Так, був таким собі тим паперовим щуром. От. А потім, коли я вже офіційно там став, скажімо, непригодний для роботи в піхоті, мене перевели в ППО 93-ї бригади. Ну, така практика існує. Це не так, щоб там в ППО служать одні доходяги, це навпаки. Це є така практика, що обмежено придатних переводять або в воєнкомати, або. І от зараз, ну, або в підрозділи там матеріального забезпечення, мене перевели в ППО. Зараз я вже постійно деякий час знаходжусь в районі виконання бойового завдання, да, Бахмутський напрямок. Безпосередньо ми прикриваємо піхоту, артилерію від всіх гадів, які літають, тобто ми їх кожен день збиваємо. Я підхожу к умовам. Умови, ну, людина до всього привикає, так, ми ведемо, ну, тобто хлопці теж там живуть на позиціях, не так, що постійно в землянках, от, якісь там старі дачі, там тепло, там є якийсь обогрів, виходять там на чергування, тобто, звісно. Ну, знаходять собі можливості, знаходять, так, щоб можливість, можна було. Знаходять можливість, так, це
я к тому, що, що мої підрозділи – це не піхота, да, які на лінії з зіткнення в окопах. Але я думаю, що і піхота звикла, не, як, до цього звикнути неможливо, ну, але ж знаходять можливість грітися і ротуватися, вот, так, щоб це було ну, якось в якихось там рамках. Вот. Ну, відносно того, що, що відбувається, ну, напевно, о чому всі розмовляють, да? То есть, з точки зрення, вот, ну, напевно, ви підводите к штурму, да, там, якомусь контрнаступ, да, який там состоявся, там ожидання були одні, да, очікування були одні. Але ж ми все розуміємо, так, і що, так. Що та як. Ну, дивитесь, там чому, ну, моя думка, то це правда, що ми розмовляємо з хлопцями і своїми, і з піхотою. У нас є, да, то есть, в суспільстві якесь, ну, як ми остались немножко, да, совєтськими, навіть не кажу радянськими. Вот. І дивитесь, от армія Московії, вона використовує на багатьох напрямках тактику радянської армії Другої світової війни. Це вона як би завалює трупами. І це дуже ефективна тактика, вот, для продвіження, для заняття позицій. Але ми не можемо такою тактикою користуватися. І, ну, іноді, напевно, у високих чинів Збройних сил, ну, напевно, є соблазн це використовувати. Але ми не можемо це використовувати, навіть не тому, що нас менше людей, а, ну, тому, що ми все ж, скажімо, на стороні світла. Вот, ми, ну, скажімо, ми не можемо, да, любою ціною. Як можна побороти таку тактику, якщо немає достатньої кількості зброї, то який вихід тоді? Ну, то, що я бачив своїми очами, приклад Тростянця. Да, ми це саме початок війни, ми розворушили гніздо, вот, і коли ми штурмували це місто, ну, там танки стали на дорогах, вони стали між домами, і пройти через це було неможливо. Але наша артилерія, наша авіація ударила по знаменитій шоколадній фабриці в Тростянцях, де була зброя і штаб московських військ. І коли ми ударили в глибокий тил, ну, коли вони лишились зброї і там певного командування, вони просто йшли і бросили техніку. Тобто декілька днів ми бились в стіну, а потім вони йшли самі. Ну, і так от в глобальному... Тобто повинна бути розвідка, так? Розвідка. На першому місці. А як у нас із цим питанням? От на тому місці, де ви були, наприклад? Ну, з цим питанням... Ну, дивитесь, там Бахмутський напрямок дуже специфічний напрямок. От, він дуже укреплений. От, це і дуже таких багато напрямків, де тяжело буде продвігатися вперед. От ми там, ну, не ми, да, там 93-я бригада, 3-я штурмова бригада, ну, і що там, може, якогось, ну, вони 3 місяці брали стратегічне село Андріївка. І далі не продвинулись. Ну, в смислі, це був важливий стратегічний. От. І це дуже укріплені напрямки, але наша, опять же, авіація, наша артилерія, ну, це постійно треба обрізати їм дороги, обрізати їм, ну, шляхи, обрізати їм пункти, де храняться боєприпаси. От. І тоді, ну, скажімо, це я натякаю на те, що це надовго. Тобто у нас не може бути такої ж тактики, як у Московії. Да? Тобто нам нема сенсу штурмувати. Тому що, ну, ну, так, життя, звичайно, життя солдата – це головна цінність у Збройних силах цивілізованих стран. Але ж тоді, в такому випадку, нам потрібно мати озброєння. Це те, чого теж у нас не так багато, і те, що нам потрібно мати. І
Зараз, сьогодні ми багато чуємо про збори на дрони, збори від звичайних людей, від населення, які постійно донатять. Ось і про волонтерів, які також беруть участь у різних зборах. І вони також намагаються бути корисними, намагаються передати хоча б щось, що допоможе зараз військовим. Які є потреби у вас найголовніші? От що, чого не вистачає зараз у війську, особливо там, де складна ситуація, от там, де ви зараз знаходитесь, наприклад? Ну, опять же, то есть, це різні підрозділам. Ну, нам, напевно, може там не вистачає якісь там техніки, яка постійно виходить з ладу. Але коли ви за дрони заговорили, так, нам же попадають в руки москальські дрони, і на них написано госзаказ, да, державний заказ. Тобто у них все поставлено на, скажімо, на заводські рейки. Нам допомагають, я особисто знаю хлопців, які витрачають зараз і час, і гроші. Вони роблять дрони, тобто поставляють нашій бригаді. Ну, якщо, скажімо так, ну, цей процес йде. От, но я вам скажу, по ударним от тим дронам, які Московія стала використовувати зараз дуже потужно. От вони, їх, у них більше. Да. І процес того, що ну, у нас вони теж з'являються, там, ну, але ж не в такому, не в такій об'ємі кількості, як треба. Ну, це з точки зору озброєння. Да? Тобто, ну, автівки, да, це розходний матеріал. Тобто, допустимо, наш підрозділ, який знаходиться не на лінії зіткнення, але ж у нас постійно ламаються машини. А про піхоту я зовсім мовчу, тому що ну, я багато хлопців знаю, ну, це розходний матеріал. Це там неудачно припаркувався, да, тобто туди влетів дрон. Та, ну і хлопці, ну, все ремонтується, як правило, там за свій рахунок. От, і це, ну, це от ці, от ці моменти дуже потрібні, да, тобто, тому що це постійно виходить із ладу. Так, так, ну, тобто це такі матеріали, які потрібно, щоб були завжди, так, а ну, їх в якийсь момент може не вистачати і все, і ви якби з рук. Ну, справді, це ми розуміємо. А, Андрій, ось ми зараз бачимо ось цей уламок, то ти коли зайшов до студії, сказав, це вам подарунок, так? Ну, скажи, будь ласочка, що тут ми вже побачили, що поставили навіть ви от від ППО 93-ї бригади, тобто тут вже є ця емблема ваша. Ну так, це мій там особистий креатив, да, це вам подарунок на Миколая. Дякуємо, зараз бачу, які подарунки. Це уламок ворожі ракети. Ну, я не буду казати, по крайній мірі, в прямому ефірі, де, коли, хто її збив. Але, да, це збита ворожа ракета. І я там, коли там СБУшники на місці подіння поработали, я там пособирав уламочки, от, зробив гравіровочку і дарю тепер як Миколай. Так, і тепер, бачите, людям ось такі сюрпризи, подарунки, да, так, приносиш. Ось, Андрій, ну, взагалі, то хотіла запитати, як настрій. Я бачу, що ти завжди такий в здоровому глузді, ти добре орієнтуєшся в будь-яких ситуаціях, і зараз маєш навіть настрій непоганий. Якийсь час тут, а потім знову ж будеш їхати на війну, так? От, ну, розкажи про те, як відбуваються зараз, хоча б трошки ви відпочиваєте, є якісь там перерви? Зараз, так, да, хлопці зараз якось, ми по черги їздимо в відпустки. От зараз ці процеси йдуть, поки, ну, якась позиційна війна, напевно, на це є час. Я сюди приїхав, згадали, що я досвідчений оперовий щур, треба в кінці, наприкінці року там порахувати якісь цифри. От, ну, напевно, я десь на тиждень приїхав, да, і буду повертатися назад. У мене там я відвіз одну машину на ремонт, треба забрати іншу. Ну, таке от движення.
Така, військові справи, так? У тебе, бачиш, це вже життя військового. Тобто, коли ти вже думаєш, як, де, що там, що потрібно на фронті, як треба забезпечити, що відвести хлопцям, там, як це все зробити, щоб вам було там тепло, добре, і щоб ви могли якісно виконувати свою роботу і свою справу, то я впевнена, що у вас все вдасться і в подальшому, і не тільки так, як зараз це ви успішно робите, а щоб це все було і стільки, скільки потрібно, і щоб ви ще були здорові, сильні і неушкоджені, щоб ви всі повернулися живими і здоровими. Дуже цього хочуть ваші рідні, звичайно ж, вони найбільше. Так? Ну і ми хочемо теж ще раз вас привітати, дуже подякувати за усе, що ви робите. Дякую. Тому ось так сьогодні ми поспілкувалися. Дякуємо, що ти розповів. Дізналися ми більше про те, що відбувається зараз на передовій. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.